2023 рік виявився тривожнішим, ніж попередній. Скоро мине сотий тиждень святотатської війни, яку російський агресор розпалив в Україні. Журимося долею наших людей. Оплакуємо невинно убієнних. Тривожимося безглуздим нищенням нашої землі. Хочемо спокійно жити, а жорстока дійсність не сходить нам з думки. Та християнський погляд на життя не зупиняється на трагедії, а дивиться поза нею, до того, що Господь приготував для нас. Уважаємо, як каже святий Павло, щоб ми не сумували, як інші, що не мають надії. Бо нам народився у місті Давидові Спаситель. Він же Христос Господь. Він не лише князь миру, але й Альфа, й Омега, початок і кінець. Господь Бог, хто є, і хто був, і хто приходить, усе держитель. Ісус Христос – джерело нашої надії. Не знаємо, як довго триватиме ця брутальна війна. Але віримо, що Господь нас не покине. Бог Отець послав нам свого Сина, щоб стати одним із нас, бути з нами, випровадити нас із темряви гріха до світла чеснот. В історії спасіння завжди були трагічні часи. Єгипетська неволя чи римське панування над вибраним народом, переслідування Ісуса чи Його смерть на хресті. Але після розп'яття гріб був порожнім. Різдво – це передсмак Христового Воскресіння. Тому не сумуймо, дорогі, в Христі, а вгору піднесім серця. Хай нашою відповіддю на ці виклики буде поглиблення духовного життя і єдності між нами та готовність простягнути руку тим, хто перебуває у складніших від нас обставинах. А подарунком від нас для України хай буде плекання активного парафіального життя і служіння для подальшої розбудови єпархії Святого Володимира Великого. Дорогі мої, допомога наша від Господа, що створив небо і землю. Бажаю вам і вашим сім'ям, і людям доброї волі, віри в Божу присутність, надії на Його допомогу та любові до новонародженого Спасителя. З нами Бог! Христос рождається!